13-річна Софія Хоптар повернулася з Туреччини з двома золотими медалями. Хмельничанка стала першою на клубному чемпіонаті Європи та на етапі Кубку світу. На етапі Кубку світу я провела 4 поєдинки, 3 з них турчанки, і за вихід в фінал з іранкою це був найтяжчий бій, тому що іранка була сильна, достатньо сильна. А на клубній Європі 3 поєдинки, всі турчанки. Софія була чи не єдиною, кому вдалося виграти одразу на кількох змаганнях. З України, я так і дивився, і зі всього світу ніхто не повторив такий результат, що і на одних, і на других змаганнях перше місце. Бо дуже малий був промежуток між змаганнями, треба було відновитися, але це не так просто. Вона за цих 2 змагань провела 7 поєдинків, і всі поєдинки пройшли достроково. У нас, якщо є розрив 12 балів, то виходить, бій прекращається і дається перемогу, хто веде в 12 балів. Вибір на користь 2 міжнародних стартів у Туреччині зробив Дмитро Міщук із Кам'янця-Подільського. На етапі Кубку світу він став першим, а на чемпіонаті Європи здобув срібло. Другою на європейських змаганнях стала також хмельничанка Софія Сікорська. Дівчина впевнена, результат міг бути кращим. Трішки підсуджують, це погано. І не завжди міняють, як написано, одне, але поміняли в плани на шлем. Це було не досить зручно робота для них. Тому, так, от не перше, а друге місце, і клімат теж. А поєдинків я провела 4. Перший поєдинок у мене був з казашкою, другий поєдинок з турчанкою, і третій поєдинок у мене був з німкою. А фінал знову вийшла з турчанкою, і трішки її підсудили. Дует 2 Софії – Сікорської та Хоптар – став другим у загальнокомандному заліку серед кадетів. Дівчата отримали призовий кубок, відзначилися і молодші тхеквондисти. Бронзовими призерами дитячого чемпіонату Європи стали 2 подолян – Давид Нестеров і Владислав Козак. Медалістів могло бути і більше, якби не одне «але» – нестача коштів. Поїздка до Туреччини далася в копійчину. За спортивне турне одній людині довелося викласти щонайменше 9 тисяч гривень. Головні витрати, каже президент Хмельницької обласної федерації тхеквондо ВТФ Сергій Пісоцький, лягли на плечі батьків. Принципиально мы представляли Хмельницкую область только в силу того, что Украина не оплачивала эти соревнования, мы ездили за свой счет. Поэтому мы не написали, хотя и Хоптар София, и Сикорская София сейчас являются членами национальной сборной команды Украины. Но мы написали Хмельницкий регион только в силу того, что ездили за свои деньги. Попереду на спортсменів чекає ще кілька міжнародних стартів. Зокрема, найближчим часом Софія Сікорська збирається з'їздити до Німеччини, а Софія Хоптар змагатиметься в Україні. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.